виходить за неба краю. Соловей щебече у гаю, а туман лягає долиною на пелюстки квітів розмаю. Хто створив це диво красиве? Хтось говорить, точка зірвалась. Хтось неправду каже дітям нашим, що все просто так розвивалось. А я вірю Богу, Він створив все. Як багато в світі релігій, кожна з них себе виставляє, та лиш Божий Син і всіх один Він за життя людей помирає. Бо Ісус не просто йде, бо в Ісусі є твоє спасіння, не колись, а вже і сьогодні. А я вірю Богу, Він створив все. Сьогодні питаю.